ночи дружно песенку поют про весну. По асфальту у нас стучат каблучки, отвечает им догонку капель. Я сегодня увидала весну, на окошке распустилась сирень. Багато гостей у садок завітало. Матусі, бабусі, дівчата, для вас влаштували ми свято. Мої друзі, ранок у дівчат на прусі, гарні сукні та одягти, макіяж святковий нанести. Йон, а чому? А навіщо це хлоп'ято? А тому, що цей дівчаток свято. Тож запрошуємо красун дівчаток і починаємо в садочку свято. Thank you.
завжди раділи. Тому заздалегідь подбали і сюрприз приготували. У горщі посадили на сінину, доглядали її кожну хвилину, поливали, на сонечку тримали. Що з неї виросте, дуже чекали. А щоб наша насінина скоріше проросла, давайте покличемо весну і заспіваємо весняну. Сяє, усе навколо оживає, і дуб пробуджує від сну всю нашу землю чарівну. Не будемо гаяти з вами ані хвилинки, тепло потрібно для вашої насінинки. Отож, от сонечка своє личка не ховайте, від його промінчика дива чекайте. Thank you.
малята, парусток з'явився. Шкода, що й досі не розкрився. Але квітка ізоляція не лише від промінців, а й від теплих для мами слів. Тоді дівчатка пісню заспівають, адже кращої від мами вони не знають. Это то.
Діти, сьогодні на свято до нас прийшли не лише мами, а ще й ваші бабусі. Ми, бабусеньок, і святом хочемо привітати. І для них у день святковий пісню заспівати. Що так люблять діточок, подарунок є музичний.
їм даруємо танок. Для кухні одягтися. Мама одягає свій фартушок, дитинка свій, костриночку, а хлопчики – колпачок. Чия команда? Перша, бо там половничок, і у верхі, ми знаємо, ми вам обладуємо. Так, якщо не буде получатися у дітей, мами тоді швиденько одягаються і допомагають своїм дітям. Приготувалися? До супермаркету спочатку? Іди отак. Так. Раз, два, три, почали! Раз, два, три, почали!
Порядочок трошки, щоб швиденько одягати. Раз, два, три, Девчата, вы будете? Нет, мы на чем стоим, а мы... Повернулись.
мами подивляться, які ви гарні. А тепер відвернулися, сіли. Я буду танцювати. Назавжди вона твій шлях освітить ніжним серцем, відданим тобі. Слышь!
Сонечка, погляньте, яка краса. Та це ж справжні чудеса. Дивіться. Квітка розквітла. А ще дівці приготували. Окрім сердечка, квіточку в подаруночок. Держіть квіточку, я буду дівчата, привітайте своїх мам, подаруйте квіточку і сердечко. Дівчатка, дівчатка. Буде з вами, сестрички і тітоньки, бабусі і мами. Хай в житті вам буде радість, процвітайте, як цей той цвіт. Любі неньки, милі мами, ноги і щасливих літ. Спасибо.